Хто це провокації робили для, скажімо, щоб спровокувати міліцію до конфлікту, щоб спровокувати різні гілки громадськості? Це робили якісь провокатори, і я прошу не більше не реагувати на це. Максимально бути толерантними один до одного. Ми приймемо правильне рішення і вирішимо це мирним способом. Але те, що робиться захват адмінбудівель, це неправильно. Не йдіть на поводу провокаторів, прошу вас. Дякую. Вийде, поговоримо. Так і треба. Тому прошу, спокійно. Я стою з Дайдарниками. Хто? Слава Україні! Тут дехто намагається нас звинувачити в тому, що ми розкидаємо ситуацію і зробили якусь так звану ВНР. Не існує ВНР. Є Вінницька область у складі великої держави Україна. І будь-яка сволота, яка буде писати на своїх продажних сайтах інформацію про те, що нібито був вибраний чи обраний народний губернатор, це брехня. Є офіційне спростування і є офіційна інформація по цьому приводу. Було народне віче, яке вирішило від громадських організацій представити кандидатуру на розгляд президенту як можливого кандидата. Ні. Будь-хто з вас може представити таку ж кандидатуру на розгляд президенту. Це не є порушенням закону. Якщо вам тут зараз будуть розказувати, що хтось щось обрав, це брехня. Слава Україні! О, як ви гарно навчились кричати героям слава! Тільки за це гасло мої побратими гинули на Майдані. І ці хлопці з Айдару зараз гинуть на сході. А ви кричите! Вас сюди зігнали чи не сюди зросли покликом серця прийшли? Ви сюди прийшли за чим? За те, щоб показати картинку в Москві? ВНР? Нема ВНР і не буде. Кожен з нас покладе своє життя за те, що не буде ніякого ВНР. Слава Україні! Бачите? От бачите? Молодці. Ми всі зібралися, вінничани, і довели, що Україна єдина, героям слава. Так? І тому всі питання, які сьогодні є в області, ми повинні вирішувати мирним шляхом. Я ще раз кажу, всі боролися. Ми бачимо тих людей, хто боровся з режимом Януковича. Але цього замало сьогодні. Потрібно побороти ще тих сепаратистів, які розпалюють ворожнечу.